На територіях, які контролюють бойовики, розпочався новий навчальний рік. Російські телеканали демонструють відеозаписи урочистих лінійок. У Луганську, за даними міського департаменту освіти та молоді, сіли за парти лише 45% школярів. Більшість дітей все ще перебувають поза межами міста. 7 шкіл обласного центру зруйновано, тому учнів і вчителів прийняли інші освітні заклади. В Донецьку непридатні для навчання дітей 4 школи. Ще півсотні шкіл провадитимуть навчання дистанційно. Дітей в класах не збиратимуть через бойові дії. Загалом на перший дзвоник там прийшла половина учнів. Так повідомили новинам першого в міському управлінні освіти. В Луганську бойовики в навчальний процес поки що не втручаються, запевняють чиновники, а от представники так званої ДНР намірилися вчити дітей за російською програмою. У мене буквар портфелі і тетрадки, і дневник. Я тепер на самом деле первокласний ученик. 51 почти процент учащихся, это 31 368 учеников, сегодня были на праздниках и сегодня были на уроках, почти 51%, и 28 тысяч, это 45,9% продолжают обучение по дистанционно-заочной форме.